економічно обґрунтовані чи вигадані? Чому нові тарифи настільки відрізняються у регіонах? І кому найбільше не пощастило у цій ціновій лотереї? Асфальт поверх криги. Навіщо «Автодор» викидає мільйони на дороги, що знову розтануть з першим снігом? Гонка озброєнь. Скільки нелегальної зброї заховано в українців під матрацами? І як це відображається у кримінальній хроніці країни? Без ковдри і в міру вгодований. Що більше дивує в поверненні Насірова? Історія його зцілення чи суддівський дозвіл заносити чиновника назад до фіскальної служби? Отрута навколо нас. Чому почастішали отруєння важкими металами? І чому наша медицина безсила перед середньовічними викликами? Доброго вечора. В ефірі «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Починаємо сьогодні з вибуха у Фастові в Київській області. Все сталося сьогодні вранці. Обрушилася частина житлового будинку. Зруйновано і пошкоджено 27 квартир. Що стало причиною та чи є люди під завалами, з'ясовувала Катерина Сривкова. Ми на базарі стоїмо і слышали вибух такий сильніший. Задрожали, ну, у нас магазини під євровікнами, і стекла задрожали, і земля аж прям... Це сталося ось тут, у містечку Фастіво, 9 ранку. У житловому будинку прогримів потужний вибух. Квартири з 3 по 5 поверх одного під'їзду зруйновані вщент. У решті помешкань вибиті шибки і двері. Говорити не можу, вибачаюсь. Ні, я просто не встані. Я, коротше говоря, ну, стирала на кухні білье, тільки в мене виключила стиральна машина, і зразу чую такий, ну, через минути дві, може... Взрив. І в мене навіть ще й подивилася на балкон, в мене там з кухні, вивалили стекла. У мене дочка живе в сусідньому під'їзді, в 5-му, на 2-му поверсі, двоє дітей маленьких. Мій чоловік пішов, зібрався, він каже, що в них потолок упав. Загалом у цьому будинку зареєстровані 166 жителів. На щастя, більшості мешканців на момент вибуху не було вдома, тож наразі відомо про одного постраждалого. Це 31-річний чоловік. Ударною хвилею його відкинуло з 5-го поверху на 3-й. Потерпілий у лікарні. Його стан медики оцінюють як задовільний. Доля ще 2 людей невідома. Є вірогідність, що вони під завалами. Обстежили повністю 4-й поверх. Там не знайшли нікого, а там саме імовірне місце вибуху – це 3-й поверх. Залучені і група кінологічних робіт. До цих робіт важка інженерна техніка, особовий склад. Мешканців не пускають навіть до уцілілих квартир. 2 паспорта. Да. І то, слава Богу, що з собою були. Так, да, і все, і нічого більше. Ну, ніхто нічого не каже, що буде, що не буде, коли хоч за вічами пустять. Опасно, а треба якось хоч віщі ж позабірати. Що могли, те і взяли. Головне, взяли одежу. Вода нужна? Ну, вода нужна. Йдемо, вода... посмотрим. Ні, вода нужна всім. Для евакуйованих людей розгорнули пункт обігріву. Місцева влада зараз думає, куди розселити мешканців. Запевняють, на вулиці у мороз не залишиться ніхто. Людям запропоновано у нас 2 лікарні, зараз, де вони мають можливість розселитися. Там гаряча буде, продукти, піща, все інше. Чому стався вибух, достеменно невідомо. Головна версія – вибух побутового газу. Хоча мешканці говорять, що запаху газу не відчували. Ми живемо на 3-му поверсі, жили прямо під епіцентром події. Запаху не було. Ми виходили за годину, навряд чи аж так він скопиться. Да. Просто чекаємо, для того, щоб вибухнув газ, да, він має хоч якось, хоч якісь запахи мають бути. Повернутися додому люди найближчим часом не сподіваються. Чи тепер жити у цьому будинку неможливо? Да ви що? Як? Світ відключен, газ відключен. Все, ми ще, у нас індивідуальне отоплення, тому все, квартира замерзає, весь дом замерзає. Тобто ми, під'їзд, вже з нами все кончено, це однозначно. А весь дом... Без газу, без світла, без води. Зараз на місці вибуху працюють майже 200 надзвичайників та півсотні одиниць спецтехніки. Катерина Сривкова, В'ячеслав Фролов, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер».
Майже 180 мільйонів євро Україна отримає на безпеку дорожнього руху. Гроші дають Європейський інвестиційний банк та Банк реконструкції та розвитку. Проект мають реалізувати у найбільших містах – Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та у Львові. Головна мета – зменшення аварійності та смертності на українських дорогах. Нагадаю, масштаб проблеми. Тільки цього року в країні сталося більше 120 тисяч ДТП, в яких загинули більше 2,5 тисяч людей. Головне, щоб оці європейські кошти використовували не так, як українські бюджетні. Кінець року, а в дорожників – ударні трудодні, бо треба ж встигнути витратити всі державні гроші. В результаті асфальт кладуть прямо на сніг чи кригу, або кидають просто в калюжі. Чому освоїти гроші і досі важливіше, ніж зробити нормальні дороги, питав Ігор Левинок. Ані сніг, ані дощ їм не завада. Українські шляховики вражають своєю майстерністю. Оце зимою кладуть асфальт, впаде сніг, треба, це якраз така сполука секретна, яка сполучає асфальт з дорогою. Це Прикарпаття, траса Івано-Франківськ-Стрий. На дворі снігопад, а ці трударі, не покладаючи рук, стелять новий асфальт. Навіть не вбирають сніг, не просушують дорогу по технології. От, кіно і німці. Утім, тамтешні шляховики певні, технологію дотримано. Асфальтобетон застосовувався з модифікованих бітумів. Він дає змогу при низьких температурах і хороших, ну, таких погодних умовах не дуже так, застосовувати і добиватися того хорошої якості. Цього тижня в Хурделилой на Чернігівщині дорога від Ічні до військового містечка Дружба. Це там, де в листопаді вибухнули артсклади. Тільки на шосе відкрили, шляховики поїхали його ремонтувати в заметах. А це вже Волинь, село Прилуцьке. Люди із подивом фільмують, як дорожники мосять гарячий асфальт на поверхню, вкриту снігом та кригою. Та мовчки дивитися селяни не стали. Здійняли скандал, бо ж на нормальну дорогу чекали десятки років, а натомість отримали халтуру. Якісь уклони, а то вода стоїть, отут калюжа стоїть, отам стоїть калюжа. Як вона може стояти вже на новому асфальті калюжа? Люди бідкаються, такої дороги надовго не стане. Щойно вкатаний шар асфальту легко знімається. Він кришиться. То скільки цей асфальт пролежить? Цей асфальт класи 2 градуси морозу. Я думаю, що я легко міг би підняти його, так само і зняти. В Прилуцькому мали заасфальтувати близько 2 кілометрів дороги. Встигли лише третину. Після скандалу роботи припинили. 2,5 мільйона з обласного бюджету коштів було виділено на вулиці Богуна-Наливайка. І вони так само в один той самий день поклалися, що тут, що на тій стороні села. На сніг поклалися і на лід. Замовник ремонту – сільська рада. Голова виправдовується. Тендер затягнувся, тому підрядник пізно став до роботи. Грошей іще не платили. Тепер чекатимуть на висновки експертів щодо якості. Після того, як технічний нагляд підпише і поставить свою печать і свій підпис на кошторис, який подасть підрядна організація, тоді тільки ставлю я підпис і даю на оплату бухгалтеру. А от знайти підрядника було непросто. Асфальт мостила приватна рівненська фірма зі статутним капіталом в 1000 гривень. Офіс на околиці Рівного, керівника нема. За нього по телефону відповідає Вазген. Ми до цього осавані. А подготовили все по-сухому, нормально. На следующий день асфальт заказали, снег не было. Машины гружены, приехали сюда на месте, уже начинал снег. Пока укладчик подготовили, грели, уже трошки снег выпал. И мы укатали нормально. Кто против, я гарантию даю. Закатування мільйонів бюджетних гривень в асфальт, що навесні сходить разом зі снігом. Випробувана вітчизняна технологія. І найгірше, що контролювати недобросовісних підрядників не виходить. Це Краматорськ. Журналіст Андрій Романенко побачив, як асфальт кидають прямо у калюжі. Погодка була така, от, настояща, що називається, для укладки українського асфальту. Кругом сніг, льє дощ проливний. Андрій почав знімати на мобільний, як дорожники у відкриту портачать. А у відповідь керівник ремонтної бригади пішов в атаку. Він набросився на мене, вирвав телефон, там була маленька боротьба якась, я його намагався там не відпускати, прижимати до себе. Він ударив мене один раз кулаком.
Андрій звернувся до поліції і почав власне розслідування. Вже з'ясував, фірма, яка заляпувала асфальтом калюжі, взагалі не мала дозволу на виконання дорожніх робіт. Краматорськ закупав у этой компании дорожные работы, очень часто закупал без тендера. Компания не имеет техники, компания все арендует у какой-то краматорской фирмы. Причем фирма тоже в своих видах своей деятельности в КВЕДах указывает там оптовую торговлю. Інцидент з Андрієм набув розголосу. Місцеві чиновники заворушилися, обіцяють розібратися із шарашкіною конторою, яка у місті успішно освоює мільйони. Спасибо журналистам. Мы очень тщательно проверим качество этого асфальтобетона и потребуем от подрядчика, как положено, все. Та Андрій каже, і без перевірки видно, роботи виконані на двійку з мінусом. Вот асфальт вложений точно. Мы можем тут его копать. Чому шляховики так часто в сніг та зливу кидаються рятувати дороги? Хочуть до нового року, мовно кажучи, вибрати всі з бюджетного кошту. Про дорогу вони, гарантую вам, не думають. Виконання неякісних робіт у різних регіонах ми показали в «Укравтодорі». Майже від усіх випадків тут відхрестилися, мовляв, підрядників наймала місцева влада. Та на Чернігівщині за ремонт у хуртовину таки відповідає «Облавтодор». Что касается технологии укладки, то при осадках, там, при дожде либо снеге укладывать асфальтобетонную смесь запрещено. В данном случае это была укладка щебеночно-песчаного основания. Сейчас это делалось для того, чтобы обеспечить проезд по дороге, поскольку на ней было слишком много повреждений и выбоин. Але в Укравтодорі не приховують факти порушень і самі фіксують часто. Тож українські дороги лишаються однією з головних проблем країни. Бо головна складова асфальтного покриття – корупція. А основа технології – постелити дорогу так, щоб і собі на будиночок вистачило. Тим паче, що вже наступного року на ремонт шляхів мають витратити 52 мільярди бюджетних гривень. Ігор Левонок, Жанна Дудчак, Сніжана Сидорук та Руслан Смещук. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Нацбанк очікує перший транш від МВФ за новою програмою вже до католицького Різдва, тобто до 25 грудня. Про це заявив голова банку Яків Смолій. Конкретну суму траншу він назвати поки не може, але відомо, що це буде не менше, ніж 1,5 мільярда доларів. Українське питання на порядку денному Ради директорів фонду у наступний вівторок. А наша влада тим часом робить останній необхідний крок, аби рішення фонду щодо кредитування України було позитивним. Тарифи збільшуються. І цікаво, що цифри у платіжках у різних областях виростуть по-різному. Кому ж доведеться менше платити, а кому більше? Тарифний підрахунок у нашій довідці. Нові тарифи під ялинку. Із січня всі українці платитимуть за комуналку більше. А от наскільки саме, вирішують прямо зараз. Схема наступна. В кожному місті теплоенерго наразом із місцевою владою формують ціну. Потім передають її у Нацкомісію з регулювання енергетики та компослуг. І вже тут мають вирішити, наскільки фінансові апетити адекватні. До прикладу, Одеса. Там міська влада досі не затвердила тарифи. А все тому, що цінові фантазії тепловиків і чиновників непомірні. Там хочуть підвищити вартість гігокалорії більш як на 50%. У НКРЄ давати на це добро відмовляються. До речі, комісія засідала саме цього тижня і затвердила розцінки 26 теплоенерго в 17 областях України. І хоча в уряді обіцяли, що вартість опалення зросте не більше, як на 16%, насправді, як ми бачимо, подорожчання все ж відчутніше. І 18, і 19, і 20%. Серед цінових лідерів – Вінниця, Черкаси, Шостка, Хмельницький. Доволі відчутним підвищенням вартості буде у столиці – майже на 23%. Це означає, що у лютому, приміром, мешканцям київської двокімнатки доведеться платити за опалення на 300 гривень більше. Хоча є й неймовірні випадки. Одне з теплоенерго Дніпра понизило тариф. А якщо створити комунальний рейтинг по містах, то виходить, що найдорожче тепло у Кропивницькому. Там вартість гігокалорії понад 1800 гривень. А от найдешевше у деяких районах Дніпра. Там гігокалорія удвічі дешевша. Щодо електроенергії, до липня подорожчання не буде. Принаймні так обіцяють в НКРЄ. Адже і без того борги по комуналці уже більше 39 мільярдів гривень. Є ще один важливий нюанс – меморандум. Спеціальна угода, яка фіксує обіцянки держави в програмі співпраці з МВФ. Що конкретно має зробити Україна, щоб отримувати гроші? Це поки відкрите питання. Невідомо навіть, коли урядовці оприлюднять деталі по новій програмі та що конкретно вони погодяться записати у меморандум. Чи буде реалістичним цей документ та що він може принести українцям? Давайте обговоримо про
Поговоримо про це зі спеціалістом. Тарас Козак, відомий економічний експерт. Сьогодні у нас в гостях. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, дивіться, урядовці фактично засекретили підготовку нового меморандуму. Станом на сьогодні, принаймні, я не бачив жодного документу, з якого можна було б дізнатися, про що ж там саме йдеться. Як ви вважаєте, наскільки реалістичним може бути цей документ? Адже, нагадаю, до сьогоднішнього дня Україна ще жодного разу не виконала всі обіцяні МВФ хотілки. Так, ця угода поточна Extended Facility EFF, яка була підписана міністром фінансів Яресько, прем'єр-міністром Яценюком, президентом Порошенком і пані Гонтаревою, головою Нацбанку, вона триває вже майже 4 роки, і по ній ми отримали 4 транші. Це фактично рекорд. 4 транші в рамках одної угоди – це дуже багато. Наступна угода, вона буде значно меншою. Чи ми виконуємо її, чи ні, ми побачимо з часом. Я думаю, що ні. Розмір цієї угоди орієнтовно 4 мільярди доларів. Mm-hmm. І перший транш, який очікується вже до кінця 2018 року, тобто найближчі 2 тижні, розміром приблизно від 1,5 до 2 мільярдів доларів. Чи буде наступний транш, складно сказати. Це залежатиме, як ви правильно сказали, від того, що запишуть в цю угоду. Але можна прогнозувати, що там точно буде. В першу чергу, це буде боротьба з корупцією. Міжнародний валютний фонд дуже любить і вважає, що Україні це завада номер один. Та корупція, яка в Україні процвітає, і поки що уряд і влада не борються, антикорупційного суду все ще немає. Він все ще не створений, хоча під цю... Там йшлося вже про розширення повноважень НАБУ, далі, інші антикорупційні органи, так далі. Далі, друга тема, це, звісно, ціни на газ. На ціни на газ для населення, в першу чергу, яке є частиною більш широкого питання, це збалансований бюджет. Щоб наш бюджет був той, який ми можемо зібрати податками і відповідно профінансувати. Сьогодні це питання ціни на газ, чи буде вона виростати достатньо для того, щоб МВФ задовольнила ця ціна. Чи це буде вільна ринкова ціна на газ для населення, чи все-таки буде якісь обмеження. У мене є уточніть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки ще етапів підвищення тарифів ціни на газ може уряд пообіцяти МВФ? У нас передвиборчий рік. Чи підуть на це? Мета МВФ, щоб бюджет не витрачав кошти напряму на фінансування. Нехай допомагає бідним верствам населення, але напряму на те, щоб газ був дешевий, МВФ проти. Тобто МВФ за те, щоб газ був за ринковою ціною для всіх. Сьогодні він вже є за ринковою ціною для підприємств, а для населення поки що ні. Значить, наскільки підняти? МВФ вимагає підняти до ринкової ціни. Чи погодиться на це наш уряд, чи все-таки це буде якесь поетапне підвищення, це складно сказати, але як мінімум вже один етап запланований. По закінченню опалювального сезону орієнтовно десь на 20% ще ціна на газ для населення зросте. Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи виконують обіцянку зрівняти ціни для споживачів і виробництва? Я впевнений, що ми до цього прийдемо. Чи це буде при цьому уряді і президентові, чи вже при наступному, невідомо. Але це мета, і ця мета фактично є в усій Європі. Ми йдемо в Європу, і там єдина ціна для всіх. Вона є ринковою, не визначається ніяким президентом чи ще кимось. Є ціна, за якою продавці і споживачі домовляються на біржі, і вони саме сплачують цю ціну саме ринкову. Пане Тарасе, деякі експерти, до речі, зараз говорять, що оцей транш, який ми очікуємо під католицьке Різдво, да, тобто вже через тиждень, може бути вже і останнім, що весняного ми не побачимо через вибори саме, тому що влада не захоче йти на поступки МВФ, тому що вони будуть кричущими для народу. Ви це можете прокоментувати? Я думаю, що ми все-таки ще один транш отримаємо. Весною отримаємо. Весною, влітку, до парламентських виборів, тому що... Україні потрібна підтримка зі сторони Європи, щоб популісти в Україні не перемогли на парламентських виборах. МВФ буде підтримувати ту владу, яка поки що у нас не надто популістська, бо може стати значно більш негативною. І тому МВФ, адже подивіться, МВФ теж зацікавлений в успіху України. Якщо Україна зараз почне сипатися, почнеться якась економічна криза, це в тому числі і МВФ, і пані Лагард отримують якихось пістонів, вибачте, від своєї ради, тому що недостатньо вони справилися своєю роботою. Тому я думаю, що це важлива співпраця і другий транш, зокрема, як для України,
так і для Міжнародного валютного фонду. Ну що ж, як завжди, все зрозуміло, точно і конкретно. Дякую вам за цю розмову. Тарас Козак, відомий економічний експерт, відповідав на мої питання. Ми продовжимо. Франція бунтує уже місяць. Головна причина – розчарування. Доходи у людей дедалі менші, а влада ще й податки захотіла збільшити. Та ще яка влада? Той самий Макрон, який обіцяв французам нову політику і справедливість. Чи зможе суспільство примусити президента виконувати обіцянки? І чого хочуть мітингарі у жовтих жилетах? Давайте подивимось. Багатотисячні мітинги, тисячі затриманих та поранених, шестеро загиблих. Голос французького народу став настільки гучним, що не почути його у Єлисейському палаці вже неможливо. Минулого вікенду Париж нагадував зону бойових дій. Закрито Лувр та Ейфелеву вежу, скасовано концерти, спалено машини та потрощено крамниці. А починалося все доволі скромно. Місяць тому мирні акції, організовані через соцмережі. Після того, як уряд проанонсував подорожчання акцизів на бензин та дизель з нового року. Так влада хотіла спонукати людей до переходу на екологічніші машини. Ось цей чоловік, Кевін із Кале, був одним з перших, хто створив у Фейсбуці групу «Жовті жилети». Раніше я багато подорожував Францією, бо любив це. Але відколи ціна на пальне зросла, я подорожую набагато менше. Тож вимога спочатку була одна – не підвищувати ціни на пальне. У перші дні протестів на вулиці вийшло майже 300 тисяч людей. Вони заблокували головні дороги в країні. Та уряд уперто стояв на своєму. Щодо цього руху зібралося чимало людей, але він ще не масовий. Наш план дій правильний, і ми будемо дотримуватися його. Ми не будемо міняти план після кожного подиху вітру. Та подих вітру поступово перетворився на цунамі. Кілька вихідних поспіль Париж вибухав. Навіть тріумфальну арку з символу величі перетворили на вияв гніву. Серед диму і полум'я вже складно розібрати, де протестувальники, а де мародери. Ми тут не для того, щоб громити все підряд. Цим займається незначна частина людей, які нічого спільного не мають із жовтими жилетами. І хоч протестна картинка з Парижа була яскравою, в менш заможних регіонах Франції підтримка жовтих жилетів ще більша. Бордо, Тулуза, Ліон, Ліль, Марсель – десятки міст приєдналися до столиці. А до жовтих жилетів – медики, залізничники, студенти і школярі. Вимог стало ще більше. Зростання зарплат, створення нових робочих місць, справедливі умови вступу до вишів і відставка Макрона. Насамперед, я оголошую економічний і соціальний надзвичайний стан. Цього тижня Еммануель Макрон нарешті перервав мовчанку і звернувся до нації. У 13-хвилинній промові низка поступок. Уряд відмовляється від ідеї обкласти податком пенсіонерів та підвищувати ціни на електрику та газ. А ще... Мінімальна зарплата зросте на 100 євро з січня нового року, і роботодавці від цього не постраждають. З наступного року виплати за перепрацювання не обкладатимуться податками. І я хочу, щоб покращення відчули негайно. Тож я звернуся до усіх роботодавців за можливості виплатити премію працівникам, і з неї не стягуватимуться податки. Виступ президента дивилася вся Франція. І хтось у незмінних жовтих жилетах. Загалом рекордні 23 мільйони глядачів. Це навіть більше, ніж переможний матч Франції у фіналі чемпіонату світу. От тільки задоволених було значно менше. Я ще більше розлютився, бо 3 тижні чекав чогось конкретного. І що? Це просто крихти. З надбавки після податків залишиться 75 євро. За них нічого не можна купити. Якщо Макрон хотів показати, що змінює курс і хотів заспокоїти протести, йому варто було б повернути податок на високий дохід, який він скасував раніше. Оскільки він цього не зробив, є ризик того, що протести продовжуватимуться попри вжиті заходи, і буде ще й 5-та і 6-та хвиля протягом наступних тижнів. Відтак рейтинги Макрона стрімко падають. Зараз молодому лідеру довіряє менше чверті французів, а більшість називають його популістом та президентом багатих. І мало не з Людовіком XVI порівнюють. Я не можу стримати сліз. Є люди, яким нема на що жити, які заробляють 1000 євро на місяць. Бідних дуже багато.
Якщо ці людські емоції перевести на мову цифр, все виглядає так. Мінімальна зарплата у Франції зараз близько 1500 євро. І хоча за українськими мірками це неймовірна сума, то у французьких реаліях виявляється небагато. Якщо відмінусувати податки та всі обов'язкові виплати на житло, їжу, комуналку, транспорт, в залишку у бідного француза залишається близько сотні євро. Ми в шоці від зростання цін і нових податків. Та все ж причини настільки масових та агресивних протестів не лише соціальне невдоволення. І хоча представники жовтих жилетів говорять, що в них немає лідера, цей рух політизується і радикалізується. Вуличний хаос намагаються використати собі на користь і опоненти Макрона. Ми будемо пильно стежити за діями Еммануеля Макрона, тому що жовті жилети чекають від нього на суттєві кроки. Він має усвідомлювати, що люди страждають, і реагувати треба рішуче і негайно. Крім того, влада Франції розпочала розслідування щодо причетності до масових безладів Росії. Мовляв, саме з російських акаунтів в соцмережах підбурювали протестувальників. Тим часом привид жовто-жилетної революції пішов бродити Європою. Через Фейсбук схожі мітинги за соціальну справедливість організували в Брюсселі та Нідерландах. А кілька днів тому ще й у сусідній Польщі фермери одягнули жилети і заблокували одну з головних трас. Вимагали, зокрема, обкласти митом товари з України. А у самій Франції рахують збитки від масових протестів. Суми просто космічні. Це мільярди євро. Вплив протестів на економіку дуже відчутний. Треба чекати нового сповільнення наприкінці року. І, вочевидь, збитки будуть ще більшими, бо жовті жилети, незважаючи на поступки влади, не здаються. На дорогах досі стоять блокпости. І мітингарі готуються до нової серії виступу вже цих вихідних. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал Інтер. Протестували і угорці. В Будапешті теж дійшло до сутичок із поліцією. Там люди незадоволені поправками до кодексу законів про працю. Тепер угорські працедавці можуть вимагати від робітників аж 400 годин понаднормової роботи щорічно. Протестанти вже назвали цей закон рабським. Люди навіть намагалися взяти штурмом штаб-квартиру правлячої партії. Угорська влада поки відмовляється йти на поступки. Криза в Британії. Прем'єрці Терезі Мей не вдається умовити навіть власних однопартійців підтримати угоду щодо Брекзиту. Звучить складно для нашого вуха, мовляв, ну що за чергова політична суперечка. Але ціна питання дуже висока і для самої прем'єрки, і для всіх британців. Якщо Лондон не погодиться на компроміс з Європою, королівство втратить десятки мільярдів фунтів. Тему продовжить Світлана Чернецька. Це без перебільшення найскладніший тиждень у кар'єрі британського прем'єра. Вона була за півкроку від відставки. Два роки тому, коли Тереза Мей переїжджала на Даунінг-стріт, вона розуміла, що легко не буде. Пані Мей очолила країну після Брекзиту, який розділив Британію навпіл. І зшити країну прем'єру так і не вдалося. Це видно навіть на прикладі партії, яку очолює Мей, дійшло до бунту. І навіть голосування щодо вотуму недовіри пані Мей вдалося встояти, та перемога була гіркою. Я вдячна за суттєву підтримку, яку я отримала від колег, але також я почула гучні та чіткі претензії від тих, хто не зміг мене підтримати. Я знаю, що і в палаті громад є занепокоєння, пов'язане з питанням ірландського кордону, і депутати не хочуть, щоб Північна Ірландія назавжди залишилась в ЄС. Занепокоєння – це м'яко сказано. Через угоду з Брекзиту прем'єру загрожує ще один вотум недовіри. Тепер уже від опозиції. Лейбористи хочуть відправити весь уряд у відставку. І на тлі цих перипетій Тереза Мей поїхала до Брюсселя, сподіваючись на підтримку європейських колег. Але й тут на неї чекала поразка. Наші друзі з Великої Британії повинні сказати, що вони хочуть, а не запитувати нас, чого хочемо ми. Наші дебати зараз дещо розпливчасті, нечіткі, і хотілося б більше рішучості. У результаті Мей повернулася додому ще слабшою. Угоду з розлучення в нинішньому вигляді британський парламент не підтримує. Тож поки країна рухається до Брекзиту без домовленостей. Тобто 29 березня Лондон та Брюссель просто розірвуть усі зв'язки і вирулювати кризу будуть на ходу в економічному хаосі. Дедалі очевиднішим виходом є новий референдум щодо Брекзиту. Досі Тереза Мей була категорично проти, але тепер, загнана в кут, може й змінити думку. Отже, цілком ймовірно, що Британія таки залишиться в ЄС.
Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». Європарламент проголосував за важливу резолюцію для України. Документ масштабний і охоплює як внутрішню, так і зовнішню проблематику. Головне, європейці засудили Росію за агресію проти України біля Керченської протоки та вимагають від Москви гарантувати свободу судноплавства в Азовському та Чорному морях. Закликають європейські держави ввести санкції проти Москви, якщо українські моряки не будуть звільнені. Також Європарламент засудив будівництво другого північного потоку. Щодо внутрішньоукраїнських справ, в документі констатують проведення реформ. Проте зазначають, що деякі з них супроводжуються значним урізанням соціальних виплат і зростанням цін. Судова система прямо названа неефективною і корумпованою, і політично залежною. Європарламент засудив напади на журналістів та активістів і закликав українську владу покінчити з утисками меншин та інакодумців з боку радикальних націоналістичних організацій. Ще одна важлива новина – ЄС подовжив економічні санкції проти Росії. Пояснення просте – за нульовий прогрес у реалізації мінських домовленостей. Про це повідомив президент Європейської ради Дональд Туск. До речі, тема санкцій проти Москви була серед головних під час візиту президента України до Брюсселя. Петро Порошенко провів там низку зустрічей, зокрема з генсеком НАТО та канцлеркою Німеччини. Порошенко закликав ЄС ввести новий азовський пакет санкцій проти Росії. Росія боїться трьох речей. Перше – єдності та солідарності. Друге – Росія ненавидить міжнародну присутність в Україні. Чи то в акваторії Азовського моря, чи на Донбасі, чи в Криму. І тому ми, коли зустрічаємося в нормандському форматі, нормандською четвіркою звертаємося за проханням розташувати моніторингову місію в Керченській затоці. Росія боїться міжнародної присутності і прозорості. І третій момент – Путін ненавидить європейський успіх України. І це для нас додаткова мотивація більш рішуче виконувати реформи і повертати Україну до європейської сім'ї. Ви дивитесь подробиці тижня, і ось про що ми поговоримо з вами далі. Без ковдри і в міру вгодований. Що більше дивує в поверненні Насірова? Історія його зцілення чи суддівський дозвіл заносити чиновника назад до фіскальної служби? Гонка озброєнь. Скільки нелегальної зброї заховано в українців під матрацами? І як це відображається у кримінальній хроніці країни? Отрута навколо нас. Чому почастішали отруєння важкими металами? І чому наша медицина безсила перед середньовічними викликами? Що покласти під ялинку вчителю? Новорічне загострення шкільної корупції. Чи реально не платити побори і протистояти бажанню батьків та педагогів помститися? Триває історія зі звинуваченнями СБУ намісника Києво-Печерської лаври. Цієї середи заступник голови Служби безпеки Віктор Кононенко заявив про планування провокацій проти надання церкві в Україні Томосу. Мовляв, центром провокацій мала стати саме Києво-Печерська лавра, а гроші на їхню організацію дали в Москві. І от сьогодні намісник лаври прокоментував ці звинувачення. І хочу вам сказати, що ніяких страйків на території лаври не може бути. Ми тут молимося, ніяких мітингів і нічого не може бути. Я проти всякого саботажу, я не знаю ні з тої, ні з цієї сторони, я знаю, що всі Божі діти, я є громадянином своєї держави, сином своєї землі і ніколи не був на стороні тих людей, які стараються зробити провокацію. Я ніколи не підтримував і сьогодні не підтримую будь-який виступ проти будь-якої людини. Тому що священник призваний молитися і приносити мир в суспільство. Тим часом Константинополь готується надати Україні Томос про автокефалію. Названа вже й конкретна дата – 6 січня, напередодні Різдва. А вже завтра у Києві розпочнеться собор тих єпископів, котрі бажають об'єднатися у новій церкві. Братимуть участь більшість ієрархів Київського патріархату та УАПЦ. Представники державної влади неодноразово обіцяли участь і деяких єпископів УПЦ. Та чи приїде хтось із них до Святої Софії – невідомо. Що вже точно відомо, почесним гостем собору буде
президент України, а головуватиме представник Вселенського патріархату митрополит Гальський Еммануїл. Собор може тривати від кількох годин до кількох днів. Учасники повинні будуть затвердити статут нової церкви та обрати предстоятеля, який згодом і отримає Томос. Голосування за предстоятеля має бути таємним. Правом голосу можуть бути наділені не тільки вищі ієрархи, але й миряни та представники духовенства, яких єпископи зможуть взяти з собою на цей собор. Кандидатами у предстоятелі нової церкви не будуть очільники Київського патріархату та УАПЦ Філарет та Макарій відповідно. Отже, новин у найближчі дні буде дуже багато, усі вони неодмінно позначаться на тому, яким буде і наступний політичний тиждень. Останній пленарний, до речі, у цьому році. Чого очікувати від української політики? Це тема для розмови з Юрієм Бойком. Він сьогодні гість подробиць тижня. Дякую, Юрію Анатолійовичу, що прийшли. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, на завтра у Києві призначений об'єднавчий собор церкви під проводом Константинополя. Ваш прогноз, наскільки спокійно пройде цей день? Насправді це не об'єднавчий, а роз'єднавчий собор, тому що те, що діє сьогоднішній президент, це грубе втручання держави в справи релігії. Це порушення Конституції, тому що церква відділена від держави і повинна сама вирішувати свої питання, об'єднуватись, приймати устави, а не так, як сьогодні, коли діючий президент каже, оце церква буде добра, ідіть всі туди, а хто в неї не йде, на того натравляють СБУ. Те, що було в вашому сюжеті. І я вважаю, це абсолютно хибний шлях, який веде до подальшого розколу в суспільстві. Розколу релігійного, розколу по церковному признаку, і це дуже погано для країни. Я вважаю, що Петро Порошенко використовує церковну тему в своїй передвиборчій кампанії, і це дуже погано для країни. Як ви сприймаєте звинувачення, оці, які ми щойно з вами бачили, з боку СБУ по відношенню до намісника Києво-Печерської лаври? Ця справа буде мати продовження? Я взагалі вважаю, що після так званого вбивства журналіста Бабченка до всієї інформації, яку дає СБУ, треба відноситись з великим сумнівом. Я особисто знаю владику Павла і вважаю, що він патріот України, і всі ці звинувачення – це чистий наклад. Я не вважаю, що він є людина, яка створює загрозу для країни. Навпаки, він служить Богові, служить країні, і він користується великою довірою мирян. А от всі ці церковні питання та навколо церковні питання, вони можуть стати однією з головних тем обговорення наступного тижня у Верховній Раді? Безумовно, вони будуть використовуватися радикальною частиною парламенту. Безумовно, буде якась істерія. Але це тільки буде в стінах парламенту. Я сподіваюся так, тому що люди вже розуміють, що діється. Люди розуміють, що намагаються створити церкву, яка буде підпорядкована Константинополю. І Бог би з ним, якби вони створювали її самі церковники, без участі представників держави, так це діється як грубе порушення Конституції. І люди всі це розуміють. І міряни, і священники. Ну що ж, ваша точка зору зрозуміла. Давайте ще одного питання торкнемося, про яке варто поговорити. Цього тижня відбулися збори політичного активу партії «Опозиційний блок». Були присутні делегати 16 обласних партійних організацій. Обговорювали плани партійної меншості провести з'їзд «Опоблоку» цієї суботи, незважаючи на те, що законного рішення про скликання з'їзду немає. Згодом ця історія перейшла в юридичну площину. Член політради «Опоблоку» нардеп Сергій Ларін подав позов до суду, який має зупинити рейдерське захоплення партії. Позов супроводжується заявою про забезпечення, яку суд задовольнив. Отже, відтоді і до моменту набрання законної сили рішенням суду по даній справі забороняються будь-які зміни до установчих документів та відомостей про опозиційний блок. Зокрема, зміна керівників, перереєстрація тощо. Ця заява про забезпечення позову уже у Мін'юсті. О чому я просив Міністерство юстиції? Я просил, что как народный депутат и как сопредседатель политисполкома партии «Оппозиционный блок», что мне известно, что 15 числа завтра собирается собрание наших коллег «Оппозиционного блока», которое не имеет статус съезда, потому что политсовет не принимал решение о проведении съезда, о дате и о месте проведения, как сказано в уставе. Я написал это в Минюст, чтобы они предприняли какие-то меры. Минюст полностью ушел в игнор. Ничего ни у кого добиться невозможно. Поэтому я пришел с письмом еще раз, чтобы я убедился, что они получили письмо и принес ухвалу суда о том, чтобы запретить Минюсту делать какие-то действия по регистрации
не существующего завтрашнего съезда. Ну що ж, на такому тлі цікаво поглянути, як реагують виборці. Поки політики чубляться, українці слідкують за новинами. Як це відобразилось на рейтингах? Давайте подивимось. Все більше українців визначаються зі своїми політсимпатіями. Дослідження Київського міжнародного інституту соціології доводить, якби вибори відбулися у грудні, то першість у боротьбі за Верховну Раду отримала «Батьківщина» із результатом більше ніж у 23%. Друге місце отримала партія «Слуга народу» – 13%. Близька за результатом і опозиційна платформа «За життя». Їй віддають перевагу більше 11% опитаних. Далі, за даними КМІС, йдуть БПП – більше 11%, партія «Громадянська позиція» – 9% та Радикальна партія Олега Ляшка – 8%. Примітно, що виборці майже позбавили підтримки опозиційний блок. Результат цієї сили був би у 6 разів меншим за опозиційну платформу «За життя» – всього-навсього 2%. Ці електоральні показники розраховані по відношенню до тих виборців, які вже визначились. А ось дані ще одного опитування від Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка та Центра соціальний моніторинг. За цими даними, у боротьбі за Верховну Раду перше місце може посісти також «Батьківщина» з результатом більше 20%. Друге місце – партія «Слуга народу», результат майже 13%. Третє місце – опозиційна платформа «За життя», понад 11%. Подолати прохідний бар'єр у 5% можуть також наступні політсили. Блок Петра Порошенка «Солідарність» – більше 11%, громадянська позиція – більше 11%, Радикальна партія Олега Ляшка – майже 8%, Самопоміч – 5,8%, партія «Наші» – майже на рівні прохідного бар'єру. За даними цього опитування, у опозиційного блоку без Юрія Бойка може бути підтримка на рівні 2%, і це значно нижче, ніж прохідний бар'єр. Продовжуємо розмову з Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, давайте проясніть, що відбувається навколо ОПО-блоку, чи відбудеться завтра, до речі, той з'їзд, який планує партійна меншість? Ну, насправді, люди повинні розуміти, що сталося. Наші виборці, вони просто вимагали, щоб ми об'єднались, я маю на увазі опозиційний блок, з усіма партіями, які розділяють наші позиції по примиренню і завершенню конфлікту на Сході, по відновленню економіки в країні. І вони вимагали, щоб ми створили єдиний опозиційний фронт, який би на виборах переміг сьогоднішній режим, відсторонив його, тому що цей режим довів країну до жебрацтва. І ми пішли на це об'єднання, відкинувши всі політичні, особисті амбіції. А частина опозиційного блоку, яка орієнтована на бізнес і Порошенко, вона відмовилась від цього, але що саме погано, що вони пішли на відкритий конфлікт і намагаються захопити бренд опозиційного блоку, намагаються провести нелегітимний з'їзд. І там виключили мене, інших наших колег. Насправді, я вважаю, що це погано, але нічого критичного немає. Люди бачать, що ми об'єднуємося, що ми йдемо вперед. Люди хочуть мати єдиний опозиційний фронт, який переможе на виборах. І соціологія показує, що ми були праві, що йдучи на зустріч нашому виборцю, переступивши свої політичні і особисті амбіції, ми зробили крок до перемоги. Це головне. Ну, дійсно, рейтинг залишків того опозиційного блоку, він поки що нагадує таку статистичну похибку. А так і сталося б, тому що люди розуміють, чого ви не об'єднуєтесь. Мене ж завжди питали наші виборці в регіоні, що ви там ділите, ви разом об'єднаєтесь, відкиньте всі там чвари і йдіть вперед, перемагайте цю владу. І так ми і стали робити. А вони залишились там з Порошенком і з бізнесом. І люди теж це бачать, людей же не обманюєш. Так, наступний тиждень – останній пленарний у цьому році. На розгляді яких рішень ви будете наполягати? Які плани? Взагалі дивна ситуація. Звалили 124 законопроекти на цей тиждень. Зрозуміло, що лева частина залишиться без розгляду. Я скажу, що для нас буде принципово. Ми проголосуємо за продовження мораторію на продаж землі. Ми проголосуємо за заборону вирубки лісів Карпата всіх. Причому я розумію, що це буде закон тільки як сигнал, що не можна робити, тому що сьогодні йде вирубка навіть з цими законами. Ми проголосуємо закон про сільськогосподарську кооперацію, підтримуємо аграріїв. І я сьогодні зареєстрував законопроект 9403, який показує, яка економічно обґрунтована ціна на газ повинна бути для населення. Це буде закон для нас принциповий, а саме головне,
що він буде принциповий і важливий для наших людей. Тому що от я вчора був в селі Фастовському районі, люди переходять масово з газу на дрова, вирубають свої сади і переходять на дрова. Цих повернули в минулий вік. В них забрали блага цивілізації. У нас газифікація, програма газифікації була, 67% селищ було газифіковано. І це була програма, я її виконував, коли був міністром, і намагався зробити так, щоб більше газу отримали люди, тому що це цивілізація. А сьогодні вони вимушені самі відмовлятись, тому що не можуть сплачувати такі ціни на газ. І для нас буде принциповою прийняття закону, ми будемо вимагати, щоб він був прийнятий, який покаже, що є обґрунтована ціна, не популістські які речі, а обґрунтована ціна на газ для населення, і це буде справедливо. Ну, тим не менш, народ зараз лякають іще збільшенням ціни. От зараз ми готуємося отримати транш МВФ, заради якого підняли тарифи. Але ж готуємось приймати і другий, заради якого теж доведеться швидше за все піднімати тарифи. Як ви вважаєте, чи піде влада на такий крок перед виборами? І, до речі, ці вибори можуть вплинути на тарифне питання після виборів? Можна буде переглянути співпрацю з МВФ і деякі питання, ну, по-іншому вирішити? Та зрозуміло, не те, що можна, а треба буде переглядати, і це є в моїй передвиборчій програмі. Неможливо тупо виконувати всі вимоги МВФ. У нас є власна економіка, власна країна, і завдання і уряду, і влади не шукати кредити, а відновляти економіки, давати можливість жити країні за рахунок реального сектору. І це буде зроблено, тому що ми ніколи, я ж пам'ятаю власні переговори з МВФ, я ніколи не йшов, коли був міністром, на підняття тарифів на газ, тарифів на електричну енергію, так, як сьогодні вимагає МВФ. А сьогоднішній режим, він практично не самостійний. Він тупо керується меморандумами, які самі підписали, взяли на себе зобов'язання, які залишають людей без грошей, і не можуть від цього відказатись. А ми це змінимо. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Засновник опозиційної платформи «За життя» Дякую Юрій вам. Бойко був гостем «Подробиць тижня». Дякую. Ми продовжимо. Картата Ковдра та Роман Насіров можуть повернутися у фіскальну службу. Чим закінчиться цей політичний анекдот? Обговоримо після реклами. Це «Подробиці тижня». Ми повертаємось у прямий ефір. Картата Ковдра та Роман Насіров можуть повернутися у фіскальну службу. Принаймні, рішення суду про його поновлення існує. І сам Насіров вважає, що в нього є всі шанси потрапити до заповітного кабінету. Чи може це стати реальністю, розбиралася Інна Томіна. Судовий детектив і трагікомедія українського виробництва. Історія Романа Насірова легко може лягти в основу фільму. Зрештою, він вже став героєм кількох сезонів інформаційних серіалів. Перший стартував у березні 17-го з лікарняних мандрів під картатою ковдрою. Інфаркт міокарда. Далі судові засідання, на яких Насіров лежав укритий та перебинтований, звинувачення у збитках державі. Я був підготовлений до МРТ серця. І звинувачення у подвійному громадянстві. Вони є, я їх не ховаю, мені ніколи не задавали питання по цих паспортах. І вихід під заставу у 100 мільйонів гривень, які по копійках збирали всі родичі. Дуже вдячний своїй родині. Потім про Насірова згадували побіжно у контексті затягування справи. До розгляду справи не прийшли, не перейшли, засідання призначаються там раз в 3 місяці, раз в місяць. Та цього тижня Роман Насіров знову головний ньюзмейкер. Адміністративний суд поновив його на посаді голови Державної фіскальної служби. І я за ними сумую і впевнений, що за мною сумують також. Тож Насіров готовий хоч зараз виходити на службу і рішуче взятися за боротьбу з корупцією. Та його кабінет зайнятий, бо крім рішення суду, потрібна ще й згода уряду, якої нема. Таке рішення я очікую сьогодні або завтра. Тож поки Роман Насіров охоче спілкується з журналістами та хвалиться своїми минулими успіхами. Ті результати, які я і моя команда показували в 2015-му, 16-му, 17-му році по детінізації економіки, по збільшенню надходжень, таких темпів динаміки більше не було. І до того не було. І чи буде в майбутньому, ще питання. Бо в Кабміні запевняють, фіскальною службою Насіров більше керувати не буде. В уряді оскаржать рішення суду, бо певні звільнили Насірова у січні законно, за британський паспорт. А чому судді вважають інакше, не розуміють.
офіційно британською стороною, Великобританією, було повідомлено, що пан Насіров має британське підданство. Особа, яка в картатій ковдрі лежала в Феофанії, була немічною, яка просила звільнити його від запобіжних заходів і дозволити йому виїзд за кордон через серйозні захворювання, сьогодні вже абсолютно здорова, чудово себе почуває і повертається українськими судами до виконання повноважень. Претензії до Романа Насірова в антикорупціонерів вагомі. НАБУ розслідує проти нього справу про зловживання службовим становищем на 2 мільярди державних гривень. І це стало найгучнішою справою бюро проти топ-чиновників. Роман Насіров на своїй посаді обслуговував не платників податків, а великий олігархічний бізнес. По-перше, за 2015 і початок 2017 року, коли Насіров перебував на посаді, були видані за його підписом грошові розстрочки по сплаті податків на суму понад 18 мільярдів гривень. А поки судом не доведено, що пан Насіров таки завдав збитків державі, держава сама йому винна гроші. Понад 180 тисяч гривень недоотриманої зарплати за 10 місяців. Або я відмовлюсь від цих грошей, або ці гроші поступлять до мене. Я думаю, що найкраще зараз направити їх, наприклад, на допомогу тим українським морякам, які зараз в полоні. Від ситуації, коли обвинувачений у масштабній корупції, як чиновник, не дочекавшись вироку суду, обіймає ту ж посаду, з якої його зняли цього тижня, ахнули навіть у Вашингтоні. Український народ заслуговує на урядовців, які не зловживають своїми посадами, а також на ефективну, справедливу судову систему. Вимагати справедливості вийшли на Майдан і українські активісти. Це плювок, але не можна сказати, що це щось дивне. Це абсолютно очікуваний плювок, який відбувається останніми роками, на жаль, все частіше і частіше. З моєї точки зору, це ознаки занепаду державності. Насправді, це шалені відкати, те, що все це трапиться от саме зараз, під час виборів, під час воєнного стану, це, мені здається, неприємним, неприступним. Під стелою незалежності учасники акції розгорнули картату ковдру як символ порятунку від відповідальності. Нам нема від чого рятуватись, тому, в принципі, ми без пляда виграємо цю всю справу. До речі, символом стала не лише картата ковдра, яку люди собі на стіни у соцмережах вішають, як талісман безкарності. Мемом став і сам Роман Насіров, як борець, боєць і сам собі цілитель. Інна Томіна, Геннадія Нікієнко, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Так чим же може закінчитися ця історія з Насіровим? Та коли нарешті буде проведена реформа фіскальної служби? Це теми для розмови з Оксаною Продан, народним депутатом та економістом, яка може дозволити собі незалежні оцінки щодо державних справ. Пані Оксано, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Доброго вечора. Ну як вам вся ця історія з Насіровим? Як ви думаєте, от він реально може повернутися до фіскальної служби, чи все це якась гра просто? Ну, те, що стосується зараз рішення суду, зразу в той самий день представник уряду в парламенті заявив про те, що уряд буде подавати апеляцію, тому виконувати рішення суду, очевидно, уряд не буде спішити, і коли це буде наступне рішення, ніхто не знає. Але важливо те, щоб люди розуміли різницю. Є рішення суду, яке стосується звільнення Насірова, а є кримінальна справа за різні речі, яка була відкрита в частині його роботи в ДФС. І це різні речі. Звільнений він був за подвійне громадянство. Уряд на підставі цього звільняв. А кримінальна справа, яку ведуть НАБУ, прокуратура, не знаю, хто там ще, вона продовжується. І яке там буде рішення, які там будуть застосовані, тобто, санкції чи можна, можна порадити йому далеко картату ковдру не ховати, напевно? Ну, я про ковдру не можу порадити, да? Але те, що рішення це однозначно не остаточне, це 100%. Зрозуміло. Що взагалі відбувається з фіскальною службою, хотів вас запитати. Вже, напевно, ну, сотні разів ми чули від політиків обіцянку реформувати службу, да? Зробити її не скандальною, не корумпованою. Обіцянки були, реформа де? Ну, реформа ж почалась. Якщо ви пам'ятаєте, 14-15 рік щось почали робити. Трошки поміняли самі податкові служби в областях, зробили офіс центральний. Таким чином скоротили людей. Таким чином навіть той мінімальний сервіс, який був, сьогодні відсутній. Але законодавчого врегулювання і дійсно реформи на рівні закону для фіскальної служби не зроблено. І митниця, і фіскальна служба, вони сьогодні працюють, як у них виходить. От можуть працювати, працюють, можуть заробляти, заробляють. Не питання зараз, от у мене особисто, як у члена парламенту, питання навіть не до виконавців, а до парламенту і до уряду, чому до сих пір ми не розглядали і не приймали дійсно
будь-які, знаєте, от реформи, ви кажете слово реформа, ним зазвичай вже останнім часом обзивають якісь речі, але дійсно ДФС сьогодні не має нормальної законодавчої бази для того, щоб працювати. Ну, можливо, відповідь на питання, чому, вона криється у цифрах. Давайте нагадаємо глядачам, скільки ми втрачаємо, скільки держава втрачає через корупцію у податковій системі та на митниці. Ну, тобто, який розмір цього порога, за який чубиться розмір різні. Різні експерти називають різні цифри, і українські, і іноземні. От якщо з останніх, то німецькі журналісти, Шпігель, інші видання давали інформацію про те, що втрати від податкової і митної недороботи від 750 мільйонів євро на рік до 5 мільярдів євро на рік, вони по-різному це дають. Але важливо, що, знову ж таки, я повертаюся в законодавче регулювання. Це не просто ті гроші, які ми зазвичай звикли говорити. ДФС – це контрабанда, ДФС – це там хтось когось не зловив, не заплатив. Ні. В ці 5 мільярдів журналісти вкладають норму про те, що десь прийнята норма про звільнення від ПДВ тієї чи іншої продукції. Десь прийнята норма про звільнення від податку на прибуток або від податку на землю. Таких багато є речей, коли звільняють те чи інше, той чи інший вид бізнесу від того чи іншого податку. І от ці суми, вони насправді, за оцінками журналістів, могли би нам перекрити от ті позики, які сьогодні Україна робить і в МВФ, і в Світовому банку, і всіх інших міжнародних партнерів. Зрозуміло. Ще одне питання хотів з вами обговорити. Коротко, якщо можна, дивіться. І в цьому році знову провалилась велика приватизація державна. Да? В бюджетних планах було більше 20 мільярдів закладено. Висновок за підсумками року наторгували не більше, ніж на мільярд. Чому так стається кожного року? Це саботаж великої приватизації? Чи дійсно просто до нас не заходять великі інвестори і не хочуть купляти? Я би декілька відповідей на це питання дала. По-перше, ну, хто рахував оці 20 мільярдів? Звідки ця цифра бралася? От собі вирішили, що стільки не вистачає, заклали їх туди. От нещодавно Центренерго відмінили приватизацію, тому що дуже маленьку цифру видали. Це одна частина. Хто 20 мільярдів рахував, незрозуміло. Інша частина, ну, коли право власності не захищене, а воно сьогодні не захищене, як в українських, так і в іноземних бізнесменів, ну, не дуже люди спішать, тим більше сьогодні з військовим станом інвестор зупинився навіть той, який йшов, тому що зараз дивляться, що буде далі. І третє питання, для мене особисто, коли відбувається питання, відбулась чи не відбулась приватизація, завжди задумуюсь, я би своє особисте продавала, коли воно саме дешеве, чи не продавала? Чи є можливість знайти інші шляхи, чи в гральному бізнесі, чи в тому бурштині, чи де-інде, для того, щоб мати можливість наповнювати бюджет, а ті підприємства, які є збитковими, да, їх необхідно продавати, а ті, які прибуткові, потримати до того часу, щоб вони були в ціні. Наприклад, зараз, що відбувається з Укрзалізницею? Зараз до цього йде, говорять про те, що, ну, говорять про те, що її теж колись треба буде приватизовувати, що це потрібний процес. Але зараз запускають в цей ринок альтернативний бізнес, приватний. Таким чином, зразу український державний продукт, українська залізниця, зразу впаде в ціні. Однозначно. Ну, можливо, хазяїн добрий спочатку би думав, як зробити, щоб дорожче своє зробити, а потім робити диверсифікацію. От мені здається, що дуже багато цих питань є одночасно, але ніхто їх не вирішує. Немає стратегії, дійсно, як її покроком робити. Як завжди у нашій країні. Дякую, пані Оксано, вам за цю розмову. Оксана Продан, народний депутат та один з найкращих економістів у нашій країні, була гостею «Подробиць тижня». Дякую. Дякую. Сполучені Штати наближаються до колосального бюджетного дефіциту. За підсумками цього року може виникнути недостача у трильйон доларів. Але навіть це зараз не найбільша проблема політичного Вашингтона та особисто Дональда Трампа. Трамп просто не може знайти собі вірних соратників. Плинність кадрів у Білому домі просто вражає. А ось опоненти президента США навпаки – згуртовані. Чим може це призвести до кризи в американській політиці та економіці, розбирався Дмитро Анопченко. Дональд Трамп воює на два фронти. На південному – з нелегалами, і вдома у Вашингтоні – на політичному полі бою, де доводиться відбиватися одразу і від демократів, і від спецпрокурора Мюллера. На межі з Мексикою президенту потрібно стримати потік мігрантів.
Та й у столиці війна не менш серйозна. Не просто бюджетна битва, боротьба за свої передвиборчі обіцянки. Бо якщо їх не виконати, як на другий термін висуватися? У Білому домі переконані, поступатися не можна ні там, ні там. І дві проблеми – фінанси і міграція – міцно переплелися. Конгрес зміг затвердити лише тимчасовий бюджет країни до 21 грудня, а далі цілковита невизначеність, оскільки Дональд Трамп просить закласти в кошторисі Америки на будівництво стіни 5 мільярдів доларів. І ні центом менше. Стіна для нас вкрай потрібна. Іншими словами, дуже важливо гарантувати безпеку на кордоні. І ми зобов'язані про це турбуватися. А на кордоні що не день, то драма. Були і спроби штурму, і сутички, коли сльозогінний газ застосовували. Згодом мігранти змінили тактику. Щодоби невеликими групами намагаються пробратися на територію США. Ось тільки вчора чергова надзвичайна пригода. Десяток людей таки перелізли через паркан, їх піймали вже на американському боці. І арешт для них не проблема, спокійно здаються прикордонникам і одразу просять про притулок. Ось Трамп і просить грошей, щоб швидше почати роботи, відгородившись від Мексики вже не тимчасовим парканом, а кам'яним муром. І цю битву йому потрібно виграти зараз, поки Конгрес на новорічні канікули не пішов. Бо вже в січні розклад сил зміниться. Тому президент дістав останній козир, мовляв, все або нічого. Якщо не проголосуєте зараз, 21 грудня країна залишиться взагалі без бюджету. Це страшне слово «шатдаун» завжди лякало мешканців Білого дому. Будь-який президент розумів, що це і працювати йому не дасть, і по рейтингу вдарить. В історії Америки було багато випадків, коли конгресмени виторговували все, що хотіли, щоб лише цей сценарій не реалізувався. Втім, Дональд Трамп, схоже, виняток. Він сам зараз загрожує влаштувати Америці «шатдаун». Запевняє, якщо бюджет в його редакції не ухвалять, тобто гроші на прикордонну стіну не дадуть, він і сам піде на те, щоб закрити уряд. При цьому цілком серйозно сподіваються, що і прихильники його в цьому підтримують, і винуватим він не залишиться. Зможе перекласти провину на противників – демократів. Запросивши їхніх лідерів до себе на переговори, Трамп навмисно влаштував перепалку при ввімкнених камерах. Ми хоча б щодо одного повинні домовитися. Не можна допустити закриття уряду через наші суперечки. Ні-ні-ні, в останній раз це ви спровокували шатдаун. Так ні ж, 20 разів. А потім ви швиденько все відкрили. 20 разів, 20, два десятки разів ви заявляли. Я піду на закриття уряду. Звинувачуйте в усьому мене, я вже все зрозумів. Так ви це і сказали, ви ж і сказали. Та зрозуміло із вами все. В іншій ситуації конгресмени, можливо, і посприяли б, бо те, що відбувається на кордоні із Мексикою, і справді вибухонебезпечно. Табори біженців переповнені, бракує їжі, ліків, навіть місця просто неба вже немає, щоб розташуватися. Але не зараз. Адже, по суті, фінанси виділять не тільки на зміцнення кордону, а й на реалізацію передвиборчого плану президента, а цього його противники допустити не можуть. Цей шатдаун Трампа, цей напад, який він влаштовує, він не дасть йому стіну, а безліч беззахисних людей постраждають, оскільки це все призведе до закриття уряду. Він сам визнав, що хоче цього. Складно навіть повірити, що таке може бути. Серед їхніх аргументів є й логічні. Мовляв, цього року на стіну Трампа вже виділяли 3 мільярди. Але влада з них спромоглася витратити тільки 6%. Так навіщо просити ще, якщо вже отримані гроші освоїти не можуть? Та зрозуміло й інше. Політика тут куди важливіша за економіку. Ситуацію довели до того, що рівно за тиждень робота держструктур і справді може бути паралізована. Бо якщо бюджету немає, їх заборонено фінансувати, і чиновників потрібно розпустити по домівках. Закриють і Держдеп, і Пентагон, залишивши тільки оперативних чергових. Навіть у Білому домі стане безлюдно. Кому це принесе більше користі – Трампу чи його опонентам – поки не зрозуміло. Але країні точно не буде на користь. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Радник президента США з питань національної безпеки Джон Болтон заявив, що зустріч Трампа з Путіним неможлива, поки Росія не звільнить полонених українських моряків та захоплені кораблі. Причому Болтон підкреслив, що навіть не уявляє, за яких обставин може відбутись така зустріч, якщо головна умова щодо полонених не буде виконана Москвою. Чи почують цей меседж у самій Росії? Говорити про це поки зарано. Наразі росіяни усіляко намагаються продемонструвати, що бранців не відпустять. А як почуваються наші хлопці, знає Любов Кукла.
20 днів у російському полоні. Спочатку в анексованому Криму, потім у Москві. Ситуація з українськими моряками поки без змін. Троє наших поранених хлопців – Андрій Ейдер, Андрій Артеменко і Василь Сорока – в матросській тишині. Вони потихоньку встановлюються, хоча, опять-таки, у некоторых более тяжело раненые, у одного из них осколок до сих пор не удален. Но сказать, чтобы им не оказывалась медицинская помощь, нельзя. Ще 21 наш моряк у Лефортово, усі ізольовані один від одного. Для Лефортово стандартным является двухместное размещение. Известно, они все сидят в двухместных камерах. Никто не сидит с другим участником того же самого дела, все сидят с посторонними людьми. Про це телефоном нам розповідає адвокат Романа Мокряка, капітана Бердянська. Каже, Роман почувається добре, свідчити, як і раніше, відмовляється принципово. Він більше всього цікавився тим, як почувають себе його підчинені і люди, які були ранені на борту його катера. Що стосується позиції по ділу, Роман з ним поділився ще раніше, з самого першого дня відмовився давати якісь показання. Він пояснив, що він не буде давати показання, тих пор, поки людей утримують. Олег Хмельничук – полонений командир буксира Яни Капу. Також відмовляється працювати з російським слідством. Власне, свою позицію він чітко висловив ще на суді, коли вимагав українського перекладача. Зі своїм адвокатом він бачився 2 дні тому. Про що говорили – невідомо. Росіяни усіма силами утаємничують процес. І змушують захисників давати підписку про нерозголошення попереднього слідства. І це ще добре, якщо до наших моряків пускають адвокатів. А от із рідними зв'язку у наших хлопців майже немає. Жодних дзвінків і побачень, лише листи. Некоторі моряки їм письма возвращались, так що всі письма з тюрми проходять цензуру. Вона може займати достатньо длительне час, особливо, якщо письмо пишеться не на російському язикі. Адвокати, яким вдається потрапити до моряків, і наші консули. Це поки єдині джерела інформації про їхній стан. Скільки українські військовополонені пробудуть в російській тюрмі, сказати неможливо. Москва вже заявила – до кінця слідства. А воно може тривати більше року. І це при тому, що негайно звільнити моряків вимагає мало не весь світ. Цього тижня у Білому домі заявили, поки Росія не звільнить захоплені українські кораблі та їхні екіпажі, про зустріч Трампа з Путіним і мови бути не може. Та заклики на Москву майже не діють. В російських тюрмах десятки українців. Найвідоміший бранець – український режисер Олег Сенцов. Затриманий у травні 14-го і засуджений до 20 років колонії суворого режиму. Вам предоставляється останнє слово. Заклики перших осіб держав, світові велелюдні мітинги з вимогою звільнити Сенцова – все поки марно, він досі у Лабетнангі. Поки йому ось тут, у Страсбурзі, вручають премію Сахарова. У Європарламенті портрети і заклики звільнити Олега Сенцова. І порожнє місце для нього. На екранах трихвилинний ролик про українського режисера, депутати аплодують стоячи. Сьогодні сумний день для всіх нас, і ми хотіли б віддати шану Олегу Сенцову, українському кінорежисерові, який перебуває у в'язниці з політичних причин. Він переможець премії Сахарова за свободу думки. Отримати нагороду за Сенцова приїхала його двоюрідна сестра Наталя Каплан. З трибуни читає лист подяки від брата. Андрій Сахаров – це, безусловно, чоловік, на якого стоїть рівнятися. И стоять даже где-то чуть рядом с ним – это слишком большая честь для меня. Он очень высоко поднял планку образованности и таланта, интеллигентности и воспитанности, достоинства и гуманизма. Но я надеюсь, что я еще смогу, успею что-то сделать для того, чтобы почувствовать, что я заслужил эту награду. Сам Олег зараз уже не в медчастині, хоча він досі не відновився після надтривалого голодування. За інформацією правозахисниками Кулешчура, Сенцов уже 4 дні в загоні колонії, там, де його утримували під час голодування. Умови вкрай важкі. В бараках живуть по сотні в'язнів. І навіть там Олег Сенцов залишається незламним. Написав збірку дитячих оповідань і завершив роман. А ще святкує невеликі арештантські перемоги. Приміром, сьогодні йому нарешті, після місяця затримки, передали посилку з теплими речами і фільмами. Любов Кукла та Ігор Черняєв. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Глава уряду обговорив сьогодні допомогу учасникам Майдану, які були поранені або постраждали. Зустріч з ініціативною групою постраждалих, поранених на Майдані відбулася у кабінеті міністрів. Володимир Гройсман зазначив, що усі заплановані соціальні виплати учасникам Революції Гідності та їх родинам здійснені. Ще однією темою розмови стало створення в Україні Міністерства ветеранів.
Ми маємо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя в переломні віхи історії, зокрема про наших героїв Майдану. І я дуже прискіпливо ставлюсь до тих питань, які ви ставите. І нам вдалося спільно з вами в цьому році, в минулому році, фактично завершити всі виплати родинам. А в цьому році виплати будуть вже остаточними 320 мільйонів гривень. Фактично це рекордна цифра, яку ми закумулювали, як би нам не було важко. Бойовики збільшують кількість обстрілів на Донбасі. На жаль, минулої доби загинули двоє українських військових. Сьогодні ситуація на фронті теж напружена. Наш кореспондент Руслан Самищук працює в одній з найгарячіших точок зони війни, де позиції нашої армії та бойовиків максимально наближені. Цей матеріал ми знімали майже в суцільній темряві, в режимі інфрачервоного фільмування. Після заходу сонця світло тут, на Авдіївській промці, окрім деяких укріплень, смертельно небезпечне. Не особо желательно, скажімо так, ходити зі світом. Можна немного не дійти. Військові підсвічують спеціальними ліхтарями із фільтрами, які мають мінімальне розсіювання. Нас ведуть лабіринтом окопів і розбитих будівель. От перше, на що звертаєш увагу, на те, як дуже, ну, мабуть, філігранно військові ходять тут у повній темряві. Я вже декілька разів впав, а вони це роблять в три рази швидше і не падають. Ну от, схоже, що щільність вогню збільшується, бо тут стає все гучніше. Щільність вогню зростає вже кілька днів поспіль. Активізувалися дуже, я би навіть сказав. А ти зараз що? Частіше обстріли роблять, провокацій більше. Наші військові відкривають вогонь у відповідь. Стріляти намагаються так, щоб шум ворожих черг маскував свої постріли. У такий спосіб супротивнику важче зорієнтуватися. О, ось пішла відповідь. Чули? От хлопок, коли в стіну, це відповідь пішла. Відразу, коли наш кулеметник почав працювати, пішла відповідь йому. Хлопці помічають, ворог небезпечно близько б'є по сусідній позиції. Оно прямо под низ, прямо под больницу, понял? И, ну, его пламя, бля, выход, ну, один и, я понял? Человек, ну, так, я ж тире, оно прилетает нормально, хай он уберется. Вот сейчас ему в той больнице, там и останется его голова, бля. Підствольними гранатометами, так званими ВОГами, накривають ворожого кулеметника. Ворог застосовує реактивні гранати. РПГ! Газон, никайся! Військові б'ють із РПГ у відповідь. Один із пострілів досягає мети. Противник починає накривати вогнем ще активніше. Бій досягає кульмінації. Ти жив? Що ти добряче бахнуло? Ну от ми на позиціях десь хвилин 20. Ого! Тут, ну, почалося справжнє грюка. Це зенітка працює. Та після гідної відповіді ворог поступово затихає. Ми знаємо, що пройшла ротація, це 100% інформація. От, і тому, як би, при кожній же, як би, скажімо, при кожній ротації, кожен хоче заявити о собі. От вони, як би, намагаються це зробити. Ну... Після бою хлопці спускаються в надійне укриття, де можна зняти шоломи, щоб повечеряти. До всього звикаєш. Це потреба, ти повинен їсти, щоб рухатись, потрібна енергія, щоб все це робити. Для вас це ж буденність? Так. Виходить, що так. Що з хлопців спати на бакалу. Постріляли, поїли, поспали.
І так кожен день. Потім нас починають переводити на іншу позицію, аж раптом лунає новий вибух. Ти що, то був вихід і приход? От десь через 2 години після початку такого інтенсивного бою бойовики застосували заборонений міномет і зараз нас виводять з цих позицій. А лише за кілька кілометрів під захистом промки засинає прифронтова Авдіївка. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Швидка стоматологічна допомога для військових. Столичні волонтери цього тижня вчергове приїхали лікувати зуби нашим бійцям на передовій. Автівки з мобільними стоматкабінетами вже побували у 5 прифронтових містах. Сьогодні працювали у Маріуполі. Тут безкоштовне лікування отримали десятки вояків Донецького прикордонного загону. Медики навіть провели кілька важких операцій. Такі поїздки волонтерів уже стали традицією. Наступний виїзд на Донбас обіцяють уже у лютому. Я звиняюсь за голос. Ми об'язані, кожен із нас об'язаний підтримати государство в той час, коли їй тяжело. Це у нас 10-та поїздка. На стані на вчорашній вечір у нас було 160 лежених солдатів. Поки продовжуються воєнні дії України, я буду. Це все роблю тільки на моїх ресурсах. Це вперше. До нас приїхала волонтерська допомога, стоматологія, я так зрозуміла, з приватної клініки. І це дуже важливо, тому що зараз, в тяжкий час, у нас іде цілодобова служба, часу на відвідування лікарів, особливо стоматологів, мабуть, найменше, не вистачає часу. Тому я вважаю, що це потрібно і важливо. Перестрілки щодня, вночі і посеред білого дня, і все це в мирній, а не прифронтовій Україні. Про те, що у нас засилля нелегальних вогнепалів і чорний ринок зброї процвітає, говорять давно і багато, однак проблема ця ніяк не вирішується. Дійшло вже до того, що двірники з'ясовують стосунки з пістолетом у руках, а значить ніхто не застрахований від кулі озброєної та неадекватної людини. Чому в нас ніхто не контролює потоки зброї і як цьому дають раду за кордон? Олена Зоріна знає. Рубять з калаша, походу. Це не уривки з американського бойовика. Це українські реалії по всій країні, в містах далеких від фронту. Не лише вночі та не лише на околицях, де малолюдно. До того ж, останнім часом це зовсім не нагадує гангстерські розбірки. Українці дедалі частіше тиснуть на курок під час побутових сварок. Підрізали на дорозі або не поділили щось вдома чи у кав'ярні. І неважливо, що це публічне місце, білий день і все фільмують камери. Тільки на цій вулиці у серці Києва від початку року 6 разів застосовували зброю і навіть вбили людину. Новинні стрічки рясніють схожими повідомленнями. Да, є пістолет у мене. Він зареєстрований? Ні. Далі буде гірше. Горе стрільців влучають не лише у випадкових перехожих, а й у власних дітей. Наче стріляти куди-небудь просто, там де чув. Одне з останніх повідомлень – стрілянина біля студмістечка у Києві. Крові було дуже багато. Все сталося в ніч проти понеділка на цьому перехресті біля політеху, за кілька кроків від гуртожитків. Вроді би конфлікт був із-за дівчинки. Хтось достав спочатку газовий балончик, всіх обшикали і в кінцевому ітогі пістолет з'явився. А це вже один зі спальних районів столиці – Позняки. Тут двірник поцілив із пістолета в Безхатченка. Це перший раз таке. Конфлікт стався біля пункту прийому вторсировини, начебто через крадіжку паперу. Ні, не знаю. Я не курсую. Та вони між собою розборки устраюють, ділять. Охоронець стоянки Олег показує, безхатьки облаштувались неподалік від приймального пункту в цьому рівчаку. Вони так по всій ямі, вона ж називається бомжатня. Ну, це елітне. Не п'ють. Та після конфлікту і приїзду поліції яма спорожніла. На пункті прийому вторсировини – замок. Двірник-снайпер теж накивав п'ятами. Хто він, колеги по цеху, навіть не здогадуються. У нас тут двірник я, Гурцова.
А там двірник його положили в лікарню позавчора на операцію. Ми туди не ходимо, а туди ходять знову будови. Розбірки за макулатуру чи п'яний бешкет? І звідки у двірника пістолет? Все це встановить слідство. Горе-стрільця згодом таки піймали. Не будеш кожного перевіряти. Тебе зброя є, вона нам не треба. Нам усю зброю, наша лопата, віник, мітла, совок. Двірники і бізнесмени озброюються усі. Люди на тлі криміналізації та інших соціальних проблем, вони просто бажають себе захищати. Нелегально або напівлегально чорний ринок зброї в Україні процвітає. В тому числі це зброя, яка зберігалась на підконтрольних територіях. У нас є зброя вже і навіть із Західної Європи. Кожен десятий українець озброєний і лише у половини є документи на стволи. Необлікованої зброї і облікованої набагато більше, ніж автомобілів на європейських номерах. Щонайменше 1,5-2 мільйони тих, хто просто придбав собі зброю і, ну, скажімо, знаходяться поза зором правоохоронних органів. Їм немає чого приховувати. Ізраїль – одна з найбільш озброєних країн світу. 145 тисяч людей мають пістолети або щось серйозніше. Це без урахування тих, в кого службова або бойова зброя. Все заради безпеки. Правила отримання спростили після атак терористів-одинаків, які почалися 2 роки тому. Гражданин должен подать просьбу. Это может быть человек, который занимается земледелием. Это может быть человек, который является выходцем из бойових частей. У переліку і армійці в запасі, поліцейські, представники спецслужб, а також мешканці палестинських територій. Дозвіл можна отримати, щойно виповнився 21 рік. Але треба пройти перевірку в поліції, огляд нарколога, психіатра, а також курс поводження зі зброєю. А ще раз на півроку потрібно відстрілювати у тирі не менше сотні набоїв. І раз на рік проходити медкомісію. Должен это быть совершенно уравновешенный полностью человек, в плане психологическом полностью здоров. В Україні про такий контроль поки лише мріють. Уже не перший рік прихильники легалізації зброї вимагають ухвалити відповідний закон. Чітко визначає межі, коли можна застосовувати, коли не можна застосовувати. І це всі ігнорують. Легалізувати зброю в Україні чи ні – питання дискусійне. Та поки ситуація взагалі в глибокій тіні – пущена на самотік, а шалені прибутки рахують ділки, які навчилися обходити заборони. Є рішали, які за хабар від 300 до 400 баксів зроблять з вас або помічника народного депутата, або члена формування захорони громадського порядку. І на додачу – формальна перевірка психологічного стану. Контролюється наличие прибування чоловіка на учеті. А на учет психіатрический, либо наркологический, человек вообще-то ставится уже в крайне критическом случае. От і виходить, що кожен ризикує наразитися на кулю від неадеквата, тим паче ситуація в країні сприяє. Нервний срив у большинства людей. В нашому обществі достатньо активно нагнітається напряженность по поводу неопределенности, що ж от буде буквально сейчас зимой-весной. Грядут вибори, обостряється вооружений конфлікт на Востокі, якісь безпорядки на западній границі. Аби хоч трохи взяти ситуацію під контроль, в деяких областях із воєнним станом навіть полювання заборонили. Контроль за обігом зброї було посилено. За порушення умов дозвільної системи складено 1,5 тисячі протоколів. При цьому більше вилучених сірих стволів у Миколаївській області не стало. Поки без закону, але як в Ізраїлі, може бути і в нас, каже мисливець Ілля Пітеров. Навіть якщо маєте нелегальну зброю, її можна узаконити. За приклад, розповідає історію своєї рушниці. Обратився в поліцію, знайшов хазяїна, який оказався моїм другом. От, він здав, в нього це оружие хранилось около 30 років. От, його поставили на учет. Внесли в базу, і я отримав всі документи. Та все ж українці переважно обирають інший шлях в обхід закону. Олена Зоріна, Сергія Ослендер, Марина Михайловська, Маріанна Бурякова, Іван Єрмаков та Геннадій Анікеєнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Один із найзагадковіших злочинів останнього часу – отруєння 4 людей талієм у Києві.
Один постраждалий помер, бо йому не змогли вчасно поставити діагноз. І ще троє у лікарні. Хто наважився троїти людей високотоксичним металом? Це цілеспрямований злочин проти конкретних осіб? Чи випадкові жертви божевільного? Поки що відповіді на ці питання шукають слідчі. А от Євгенія Коваленко вже з'ясувала, що наша держава системно не готова до подібних викликів. Чому? Дивіться далі. Таких страшних мук не побажаєш навіть ворогу. Нестерпний біль у ногах та руках, немов тисячі голок, пронизують кожну клітину. Пече сильно шкіра, відчуття таке, ніби її по-живому здирають з твого тіла. І зняти цей біль не можуть навіть найсильніші препарати. А потім у пацієнтів випадає волосся і паралізує тіло. Це симптоми отруєння талієм, від якого за останні кілька місяців у Києві вже постраждало четверо людей. Талій надзвичайно токсичний. Його сполуки не мають ні запаху, ні кольору. Небезпечну речовину складно ідентифікувати, а ще складніше вивести з організму. Ранні симптоми отруєння талієм часто плутають із вірусними захворюваннями. Смертельна отрута може всмоктуватись навіть через шкіру, вражає нервову систему та внутрішні органи. І це вже ніколи не залишиться безслідним, адже лише 1 грам талію може навіть убити людину. А в тілі сина Володимира, 21-річного Максима, виявили аж 80 грамів цієї речовини. Медики довго не могли встановити діагноз. Хлопцю щодня ставало гірше. Та лікарі прикутого до ліжка пацієнта просто виписали додому. Максим помер. Лікарі, які лікували, навіть говорили про те, що можливе отруєння його. Але все рівно при цьому продовжували лікувати неврологію. Після смерті сина Володимир теж занедужав і потрапив у лікарню з такими ж симптомами. Це його й врятувало. Лікарі вчасно зробили аналізи і розпочали лікування антидотом. До речі, дістати його було непросто. Родичі Володимира замовляли за кордоном, бо в Україні такі препарати не виробляють, але їх повинні закуповувати на державному рівні. І раніше в нас були запаси універсальних протиотрут, нині немає. Оскільки це комерційно невигідно, і компанії, які торгують ліками, вони, звичайно, не підуть на те, щоб вкладати величезні гроші в реєстрацію і потім закуповувати, не знаючи, чи хтось придбає. Відтак, порятунок пацієнтів – клопіт самих пацієнтів. В Германії, виходить, стоїть, грубо говоря, 1000 євро пачка. 1000 євро пачка – це надійно. Втім, навіть виявити смертельну отруту в організмі, особливо талій, це занадто складна задача для більшості українських лабораторій. Адже їм бракує якісного обладнання і фахівців. Клінічне отруєння талії дуже важко відрізнити від звичайного гостро-респіраторного захворювання. І лікар, який бачить такого пацієнта, може запідозрити, але це для цього треба мати великий досвід. Для цього потрібно мати відповідну можливість проконсультуватися у відповідних токсикологічних центрах, яких у нас на сьогодні, на жаль, немає. Ті, що були, вони не функціонують. Та все ж головне питання, як саме постраждалі отруїлися талієм. У Володимира кілька версій. Талій його сину могли навмисно підсипати, наприклад, у каву в кіоску. Горький якийсь був, якась там, типу, як слізь, якась така була непонятна. Або підкласти речовину в машину. Загиблий Максим вчився в університеті і підробляв таксистом на власному авто, на якому іноді їздив і Володимир. Ба більше, вже після смерті сина та госпіталізації батька погано стало і другу родини, який теж їздив у злощасній машині. Грудна клітка, перший день при вдохі, як бронхіт. На другий день, це вже не бронхіт, це от... Я ж говорю, він розказував, що як 4 руки розривають від сонячного сплетення м'яса при вдохі. Це така боль. А живот снаружи пече весь. Тож, що це було? Полювання на конкретних людей чи напади маніяка на випадкових жертв? У поліції розглядають різні версії, та досі правоохоронці не провели всіх необхідних експертиз, бо немає кому. Підбираються, підшукуються спеціалісти, які могли б ці експертизи провести. Тобто чисто кваліфікованих спеціалістів в системі МВС чи в інших структурах нема. Навіть звернулися до Міністерства надзвичайних ситуацій, таких спеціалістів у них теж нема. Тим часом у справі загадкових отруєнь талієм з'явився ще один потерпілий. А мені дуже трудно, от, бачите, от рука, от вона вже вона плохо держить. Тобто, частина моего тела я плохо чувствую. То есть вот отсюда я грудь уже очень плохо чувствую. То есть оно как отмороженное.
Вадим працював у службі таксі. Він не був знайомий з родиною Білоконів та підозрює, що йому отруту теж могли підсипати в авто. Чоловік, який мог бути озлоблений, їздить по місту, бросати пакети, розсипати, ви навіть не побачите. Але ж де саме зловмисник міг узяти таку високотоксичну речовину, як талій? Це чи не єдина в Україні лабораторія в науковому центрі токсикології імені академіка Медведя, де буквально за кілька годин виявляють талій в організмі. На цьому приладі можна визначати велику кількість елементів одночасно, в тому числі токсичні елементи, токсичні метали і саме талій. Ми можемо це зробити у будь-якій пробі, яка до нас поступить для аналізу. Науковці кажуть, звичайна людина дістати талій законно не може ніде. Його немає у вільному продажі. Колись талій використовували як отруту для щурів та згодом заборонили. І сьогодні ще талій використовується в різних виробництвах спеціального оптичного скла, в різних виробництвах спеціальної кераміки. Та це підзвітна речовина, і виносити талій з підприємств суворо заборонено. Та все ж його можна знайти просто в полі чи лісі, або на стихійних звалищах токсичних відходів. Бо в нас відсутній державний контроль за утилізацією хімічних речовин. Існує частина дійсно хімічних речовин, які не підконтрольні, які не знаходяться на балансах, які покинуті. І, скажімо так, які наслідки від потрапляння цих хімічних речовин в ґрунт, в повітря, в воду, не зрозуміло, який коктейль з цього. Звичайно, що це і захворювання, і легеневі, і шкіри. За словами експерта, більшість тендерів з утилізації небезпечних відходів виграють посередники, які взагалі не мають ліцензії. До того ж, в Україні відсутні технології для знищення деяких речовин. Що стосується талія, то така речовина взагалі до нас ніколи не потрапляла на утилізацію. Ми знаходили минулого року, знаходили на Троєщині, там біля ТЕЦ є таке поле, і ми знаходили там залишки хімічних речовин з відповідним маркуванням череп і кості. І на таку знахідку може натрапити кожен, і потім використати її в злочинних цілях. Талій – ідеальне знаряддя для вбивства. Останній масовий випадок був ще в Радянському Союзі 30 років тому. Працівниця шкільної кухні отруїла щонайменше 13 людей. Тоді її засудили до розстрілу. Хто отруїть людей у Києві зараз, має встановити слідство. Та вже зрозуміло, Україна не готова до таких смертельних викликів. Євгенія Коваленко, Оксана Малашенкова, Сергій Килимник та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Подробиці тижня, і ми продовжуємо. Свято наближається. Свято поборів. Хто в українських школах розводить корупцію та хто за неї має відповідати? Розбиралася Ольга Теребинська. Це дітям на подаруночки, на ялинку, на новорічний стіл, завучці, директору і щоб математичка не прискіпувалася. Примусова благодійність чи здайте 100 гривень на штори, подаруночок у конверті чи махровий хабар. Побори в школах та садках – українська корупційна традиція. Це Лілія. Її старший син навчається в одному з найкращих ліцеїв столиці. Розповідає, про примусову доброчинність дізнались чи не з порогу. Добровільний внесок в фонд ліцею, благодійний, да? Складає зараз 600 гривень. Так, 600 гривень в... З одної людини начебто і не так багато, але в межах ліцею, да, в якому навчається близько 3 тисяч учнів, цифра дуже велика виходить. Да? Велика цифра – це майже 2 мільйони гривень щомісяця. І при цьому жодної звітності. В якийсь момент я просто перестала платити. Просто тому, що я не бачу, де вони і що вони. Наприклад, гардеробу в ліцеї немає. Задавали питання, в нас немає можливості створити той... В нас немає кімнати, якщо ви хочете, є там в підвалі, але шкафчик коштує 1000 гривень. Дехто з батьків намагався боротися зі шкільною корупційною гідрою, там марно. Це заглохло, тому що більшість батьків не проти їх платити, і вони сплачують їх там вчасно і все. Тишком обурюються і при цьому справно платять. Це позиція більшості батьків. За даними організації «Батьки СОС» – 9 із 10 сімей. Більше того, саме батьки часто і є ініціаторами поборів. Збирають гроші на святкування, подаруночки чи на торт. І коли вчителька дійшла до мене, вона сказала, тобі торт не положен, тому що твої батьки не здавали гроші. Історія з харківським тортом цієї осені прогриміла на всю Україну, коли голова батьківського комітету влаштувала цинічне цькування Діані, батьки якої не здавали грошей. Я заплакала.
Потом мальчик из моего ряда, кто сидел ближе ко мне, те начали меня снимать. До речі, зараз Діаною все добре. Вона вчиться в тій же школі, і цькування, власне, як і побори, припинилися. Однак не всі історії закінчуються так. Чи не щодня на сторінці групи «Батьки СОС» з'являється інформація про черговий булінг та вимагання грошей. Щодо вимагання, то якби є чітка норма у Кримінальному кодексі. Стаття 189 – вимагання. Всі ось дії батьківських комітетів, вони підпадають під цю статтю. Там навіть чітко прописаний і склад злочину, і що це організована група, яка там зацікавлена, у них спільні інтереси, і вони вживають заходів для вимагання цих коштів. Я раджу батькам фіксувати ці випадки там на аудіо, відео. Є свідки, які, я впевнений, що зараз не один там батько чи мати проти цих внесків. Організовуватися, якщо відбувається вже такий тиск, писати заяву в поліцію. Адже всі внески на подаруночки від Миколая, на аніматора Діда Мороза чи на новорічну мішуру – справа суто добровільна. Держава бідна, кошти не виділяють. Якби школа була жебраком біля метро, то ця фраза була б написана на картонній табличці біля капелюха. Проте насправді кошти є. Більш того, я скажу, що багато коштів, декілька мільйонів, повертаються на рахунки казначейства через те, що місцеві влади не вдалося витратити ці кошти. І роль батьків не в тому, аби слухняно здавати гроші, а в тому, щоб примусити керівництво школи витягти їх з місцевого бюджету. 3 800 000 парт вистачить на всіх школярів України, ще й сусідньої Білорусі. 40 тисяч кілометрів шторм можуть обгорнути земну кулю, а на додаток ще й 27 тисяч тонн зошитів. Приблизно стільки шкільного приладдя можна купити за майже 4 мільярди гривень. Саме така сума невикористаних коштів з освітньої субвенції торік повернулася до держбюджету. І журнали, і господарчі товари, починаючи від ламп до віників, і інструменти для майстерні, і меблі, і спортивний інвентар на ось таку велику суму. Я розумію, що мені цю суму не дадуть, але половину дадуть, я скажу спасибі. Гроші на школи та дитсадки виділяє місцева влада, а повідомити скільки і чого саме потрібно – це вже клопіт директора. Тому що директор має бути менеджером. І навіть якщо виникають незаплановані витрати, звертатись потрібно теж до чиновників, а не батьків. В цьому році у нас виникла потреба в ремонті туалетів. Я написала звернення на міського голову, виступила на бюджетній комісії міської ради, написала клопотання, і мені виділили додатково майже 150 тисяч. Звичайно, кажуть, у школах без додаткової допомоги важко. Та отримати або ж надати її можна і законними шляхами. Є такий механізм, коли благодійні кошти можна вносити через розрахунковий рахунок школи. Пишуть, там, наприклад, там, 1000 гривень там, для проведення ремонту там, в школі такій-то. Це вже є цільове призначення. Наразі це найбільша проблема в батьках з благодійними внесками, бо вони не вміють, не розуміють суті благодійності, не розуміють, як це привести в законне русло. А законне русло – це насамперед прозорість. За всі гроші має бути звітність. І за благодійні внески теж. Інакше ще довго керівництво школи буде перевішувати щороку штори в класах, а батьки лицемірно називатимуть хабарі вдячністю. Перестаньте ставитися до школи як до храму служіння Богові освіти, до якій треба обов'язково приносити пожертви, щоб воно не пошкодило твою дитину і тобі не помстилося. Просто знайте свої права. Ольга Теребинська, Сніжана Сидорук, Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Рівно рік тому почав працювати новий Верховний суд України. Сьогодні в Києві підбували підсумки. Голова суду Валентина Данішевська зазначила, що за цей час судді розглянули вже більше 80 тисяч справ. А всього на розгляді Верховного суду більше 150 тисяч. Приблизно половину з них судді отримали у спадок від старої структури, тож вони не розглядалися роками. Ми хочемо, щоб люди почувалися захищеними в нашій державі, щоб вони розуміли, що будь-який спір буде розглянутий неупередженим та незалежним судом. І ми хочемо, щоб довіра до суду і впевненість людей у справедливості повернулися якомога раніше. Найкращий спосіб прибрати корупцію – унеможливити контакти між тими, хто може дати і хто хоче взяти хабар. Електронні системи у цьому – найефективніший інструмент. Чому? Давайте поглянемо на конкретні приклади.
Величезні черги, втрачені тижні та зіпсовані нерви. Ще не так давно оформити авто в Україні було справжнім випробуванням. Доводилося платити або своїм часом, або грішми. Одним кликом ми вибираємо прізвище, реєструється. Далі на моніторах у сервісному центрі відображається номер чека, якого виникає будь-який адміністратор сервісного центру. Цей сервісний центр МВС на кільцевій дорозі у столиці відкрили цього тижня. І таких в Україні вже 155. Замість черг – електронні квитки. А усі питання вирішують в одному вікні. Договори купівлі-продажу з особистими документами, тобто паспортом і кодом громадянина України, необхідно взяти з собою для процедури первинної реєстрації автомобіля. Відповідно, власники ці папери надають адміністраторам сервісних центрів. Не більше години часу, і свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки готові. Я сьогодні прийшов з документами, прийшов в сервісний центр, зареєструвався, все як би понятно, 30-40 хвилин і документи вже отримав. Якщо авто не нове, на місці його одразу оглянуть експерти. Якщо все гаразд, машину теж оформлять за кілька годин. Водії кажуть, зі старою системою не порівняти. Я сюди приїхав машинку переоформити. Мені подобається тут, дуже подобається. Прийшов, талончик взяв, на кошку висвітився, прийшов, розписався, зробили експертизу машини. Походив, попив кофійок, прийшов, мені вручили техпаспорт, номер автомобіля. Я такий доволений. Уже пошла коррозія, скорее всего, под уплотнителем она уже достаточно большая, и как бы эту дверь уже нужно корректировать, уже нужно восстанавливать. Про усі кола бюрократичного пекла колишніх МРЕО Євген знає добре. Сам водій. Вже багато років він професійно допомагає іншим в пошуку та оформленні авто. Каже, раніше, аби підготувати документи, достукатися МРЕО та вирішити усі питання, могли піти тижні. Раньше человеку необходимо было обратиться в одно окошко, потом в другое, потом пойти проводить одну квитанцию, потом третью. И это все искусственно затягивалось, это превращалось в какой-то кошмар. Тепер усе можна вирішити за мить, а головне – без хабарів. С того момента, как МРЕО стали сервисными центрами, услуга действительно превратилась в сервис. Во-первых, действует принцип одного единого окна. Всего один платеж, всего один администратор. Змінити звичку людей вирішувати все через чорний хід, через хабар. Головне завдання – реформи правоохоронної системи, каже начальник головного сервісного центру МВС. На сьогоднішній день це відкриті прозорі офіси, прийшла електронна черга, де все прозоро зрозуміло. Про те, щоб виключити абсолютно людський фактор і чинник на 100%, не на 90%, а на 100%. Це треба переводити все в електронну сферу. Реформувати МРЕО почали 3 роки тому із скасування так званої довідки рахунку. Довідка рахунок – це фактично така прокладка, яка штучно створена була. Наразі в сервісних центрах наші адміністратори це роблять абсолютно безкоштовно. В свій час обсяг цих довідок рахунок, які ми в кінці 2015 року прибирали, ліквідували, краще сказати, вбили, сягав 500 мільйонів гривень на рік. Тобто це 500 мільйонів гривень, які громадяни сплачували комусь. Жодних рішал та хабарів. У Європі оформлення авто – максимально швидкий та простий процес. У Німеччині зазвичай авто купують у салонах. І більшість із них торгують не лише новими, а й вживаними машинами. Потрібна копія посвідчення особи, прописки, техпаспорт, автівки і документ підтвердження, що саме ти її купив. Ось так він виглядає. Ще потрібно мати полюс автострахування. Без нього ніяк. Житель Берліна Тімо змінив не одне авто. Каже, користувався і послугами салонів, і оформлював сам, і через посередників. Платити хабар, дарувати інспектору цукерки чи пляшку, аби пройти без черги. Таке німцю взагалі не спаде на думку. Якщо ти купуєш машину в салоні, процедуру реєстрації беруть на себе представники салону. І ти забираєш авто вже з номерами і усіма необхідними дозволами. Якщо реєструєш сам, можна звернутися до фірми-посередника. Її представники зроблять усю паперову роботу, в середньому за 30-40 євро. І все це офіційно. Уже скоро в Україні оформити авто можна буде через інтернет, обіцяють у МВС. А незабаром має запрацювати й електронний кабінет водія, де можна буде купувати чи продавати власний автомобіль. А в сервісному центрі забрати номери і техпаспорт. Олексій Пшемиський, Тетяна Логунова, Ірина Розова, В'ячеслав Фролов, Павло Лисенко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І на цьому все. До зустрічі.